Американська летальна зброя буде в Україні. Австрійський газовий термінал поновив роботу після вибуху. Повінь загрожує західним областям. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олексій Фадєєв. За минулу добу на сході країни кремлівські найманці обстріляли наші позиції 24 рази, широко застосовуючи міномети, танки та важку артилерію. Агресор вів вогонь зі 152-мм гармат на Луганському напрямі поблизу Врубівки. Із зброї трохи меншого калібру ворог бив по Новоолександрівці, Золотому, Кримському. На півдні Донеччини неподалік Маріуполя застосував міномети та 122-мм артилерійські системи. Захисників шахти Бутівка окупанти обстріляли з танка. За інформацією штабу АТО, жоден український боєць не постраждав. На передових опорних пунктах під Авдіївкою побувала наша кореспондент Ірина Баглай. Це автоматичний пулемет. Дальність? Дальність 3-400. В основному 200-300 метрів. Це основна зброя оборонців на нульовому рубежі Авдіївської промзони. Це наша красавиця, от це наша опора і надія. Нормально. Віталій вправно прилаштовує 20-кілограмовий кулемет на плече і займає позицію оборони. Віднедавна щоранку ворог тут прокидається під гімн України, з ним і засинає. Наші бійці у повній бойовій готовності, уже навчені на український гімн, бойовики відповідатимуть кулями і гранатами. Починається стрілкотня, РПГ, та після гімна ну, мінімум прилітають по-любому. Мені подобається, ще поки ми ще не приучились. А зараз вони просто побачили, що журналісти прийшли. Відкрити вогонь цього разу російським найманцям завадив і безпілотник. Це, як сказати, гарант нашої тишини. Першу чергу, любой безпілотник, АБС, ЕООН. Усупереч неадекватній реакції противника, відмовлятися від свого задуму гімном та українськими піснями виховувати у бойовиків любов до України наші військові не збираються. Упевнені, результати вже є. Скоро руку к серцю будуть приважувати, це по-любому. Ми їх скоро вже привучимо. Я вже підозрюваю, що вони вже про себе, вже їм кричиш «Слава Україні», вони героям «Слава» вже, ну, подумки думають вже. А поки ж щовечора нашим солдатам доводиться відбивати ворожі атаки. Тут вони більш активні. Ну, кожен день вони працюють. От-от, вон вони, їхні окопи, от сюди, от вони, бачите? Тоже стрілкотня з РПГ. Вон дому хорошо видно. Гріються. Напередодні українські позиції бойовики щільно накрили з важкого озброєння. Сразу стрілково виїхала їхня БМП, отработала тридцатки по нашим парням. А потім почали бити міномети сразу. Поки міномети били, він вместе з ними працював. Ворожий танк випустив повний боєкомплект. У наших – без втрат. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Крим не стане розмінною монетою. Сполучені Штати неодмінно повернуться до питання анексії півострова Росією після врегулювання ситуації на Донбасі. Про це у Вашингтоні заявив державний секретар США Рекс Тілерсон. Він запевнив, що попри бажання Кремля залагодити кримське питання, антиросійські санкції не скасують, допоки територіальну цілісність України не буде відновлено. Насильство на сході України триває. Цього року більше випадків загибелі мирних громадян, аніж у 2016-му. Кількість порушень припинення вогню зросла на 60%. Наш пріоритет – знизити напруження, припинити вбивства. І ми працюємо із Росією, аби вивчити, чи зможемо прийти до угоди щодо мандату миротворчих сил ООН. І як завжди буває у справжній великій політиці, одночасно із заявою Тілерсона, президент Трамп затвердив оборонний бюджет Сполучених Штатів на наступний рік. Ну а цей документ, нагадаю, передбачає надання Україні 350 мільйонів доларів безпекової допомоги. Серед іншого, сума включає і постачання летальної зброї для стримування російської агресії. Також закон дозволяє використовувати виділені кошти на реабілітацію українських військовослужбовців у медичних установах США та на підготовку українських військових лікарів. Ну а загальна сума оборонного бюджету Сполучених Штатів на наступний рік сягнула майже 700 мільярдів доларів. Надати Києву летальну зброю, аби підвищити обороноздатність української армії у протистоянні російській агресії, рекомендували у парламенті Канади. Відповідний документ направили на розгляд уряду. Ну, а крім того, канадські парламентарії виступили з пропозицією якомога швидше запровадити для українців безвізовий режим.
Також вони закликали уряд відновити так звану програму молодіжної мобільності, яку припинили кілька років тому. Йдеться про те, що молоді кваліфіковані українці зможуть без перешкод отримати дозвіл на перебування та роботу в Канаді терміном до 1 року. Як стало відомо, Канада включила Україну до переліку держав, до яких дозволений експорт зброї. Відповідне рішення опубліковано в офіційному журналі уряду Канади «Канада Газет». Таким чином, уряд зняв де-факто ембарго на продаж Україні канадської зброї, що існувало багато років. Координувати зусилля із протидії російській гібридній агресії домовилися сьогодні президенти України та Польщі Петро Порошенко і Анджей Дуда. Лідери двох країн зустрілися у Харкові. Зранку вони поклали квіти до меморіалу жертвам тоталітарного режиму. Тут покоються останки більш як 3 тисяч польських офіцерів, розстріляних НКВД-стами у 40-му році. Президенти майже 2 години спілкувалися у форматі тет-а-тет. Після Анджей Дуда заявив, що Польща підтримує пропозицію України щодо введення на окуповані території на Донбасі миротворчої місії ООН. Адже з січня країна увійде до складу Ради безпеки ООН. Зараз у складі спостерігачів місії ОБСЄ працюють 35 поляків, які надають об'єктивну інформацію щодо подій на Донбасі. Ми детально проговорили координацію наших дій, в тому числі і щодо підтримки наших спільних ініціатив щодо запровадження миротворців, справжніх миротворців, а не охоронців, які мають працювати на всій окупованій території Донецької і Луганської областей, а не лише вздовж лінії зіткнення. І я абсолютно переконаний, що твердий голос Польщі в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй відіграє важливу роль в дискусії щодо забезпечення повернення миру на сході України і в Криму і забезпечення деокупації окупованої Російською Федерацією території. Дуже важливо, щоб на цих територіях, на Луганщині та Донеччині, могла розпочати роботу миротворча місія ООН «Блакитні шоломи». І ми в Польщі рішучі прихильники того, щоб це була місія, яка буде опорувати не всі території, щоб цей конфлікт, який виник на сході України внаслідок російської агресії, врешті закінчився, щоб мінські домовленості були реалізовані. Ну, а крім того, президенти України та Польщі домовилися взаємно скоротити чорні списки нев'їзних осіб. Петро Порошенко та Анджей Дуда оголосили, що Київ та Варшава створять комісію для дослідження історичної правди. Представники України та Польщі зберуться вже найближчим часом і, цитую, почнуть процес вивчення історичної пам'яті, аби усунути будь-які негативні моменти між двома країнами. У нас є абсолютно чітке розуміння, і в мене, і в пана президента. Від історичних конфліктів між Україною та Польщею виграє одна сторона. І це не Україна, не Польща, а Росія. І у нас є абсолютно чітке розуміння і в Україні, і в Польщі щодо цього приводу. І саме тому ми маємо знайти абсолютно чіткий шлях виходу із цієї ситуації. Рішення про продовження економічних санкцій проти Росії готує Брюссель. Це питання вже завтра на саміті ЄС мають обговорити лідери Євросоюзу. Ну а головними темами зустрічі стануть безпекова ситуація у світі та вихід Великої Британії з ЄС. Олена Абрамович, далі. Санкції проти Росії – уже традиційне питання на самітах Євросоюзу. Після анексії Криму та воєнної агресії Росії на сході України ЄС увів низку обмежень щодо Москви. Кожні півроку їх продовжують. А перед ухваленням рішення лідери Франції та Німеччини, як представники нормандської четвірки, інформують колег про стан виконання мінських домовленостей. Канцлер Меркель і президент Макрон прозвітують про імплементацію мінських домовленостей з метою продовження економічних санкцій щодо Росії. Широкої дискусії не відбудеться. Лідери давно погодили, знімуть обмеження лише після повного виконання мінських угод. Економічні санкції стосуються фінансового, енергетичного та оборонного секторів і чимало дошкуляють Росії. Не позбудеться Москва найближчим часом і санкцій у Раді Європи. Представники Кремля проведуть завтра зустріч із президентським комітетом ПРЄ. Утім, в Росії визнають, це навряд чи змінить ситуацію.
Україна, Прибалтика, Швеція, Польща – це ще кілька країн Західної Європи, які пред'являть безліч аргументів, чому не можна скасовувати щодо Росії санкції. Тож у 2018-му представників Росії у парламентській асамблеї Ради Європи, наймовірніше, знову не буде. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Продовжуємо випуск. Підвищити пенсії військовим із наступного року планує уряд України. Виплати перерахують для понад півмільйона колишніх армійців. Про це сьогодні на засіданні Кабміну заявив прем'єр Володимир Гройсман. Утім, зазначив, що пенсії учасників бойових дій будуть суттєво вищими за нинішні. Говорили сьогодні міністри про газовий ринок. Олександр Васильченко докладніше. До 2020-го Україна має відмовитися від імпорту газу та значно знизити ціну на блакитне паливо. З такого прогнозу Володимир Гройсман розпочав засідання Кабміну. В Міненерго кажуть, впоратися з завданням можуть, аби тільки керівництво «Нафтогазу» не заважало з реформами. Центральна задача і то, що ставиться нам Європейський Союз, і то, що ставить третій енергетичний пакет, це повністю демонополізація НАК «Нафтогазу» України. НАК «Нафтогаз України» – це повинен бути один із ділерів, який працює на реалізації. Він же зробив дві високоприбуткові компанії – це «Укргазвидобування» і «Уктрансгаз», з яких просто, вибачаюсь, висосує кошти. Навести лад в роботі газового монополіста мала б наглядова рада. Та ще у вересні через небажання надавати електронні декларації залишили одразу 4 представники. Новий склад уряд затвердив тільки сьогодні. До нього увійшли 6 нових членів – громадяни США, Франції, Канади і Великої Британії. А також директор зі стратегії та інвестицій НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький та Сергій Попик – радник прем'єр-міністра. Дуже важливо навести порядок в «Нафтогазі», створити конкуренційний ринок природного газу, демонополізувати «Нафтогаз», зробити абсолютно все, щоб найкоротші терміни в середньостроковій перспективі ми змогли абсолютно чітко знизити ціни на газ всередині країни. А для цього «Укргазвидобування» має наростити добичу українського газу. Гройсман зазначив, наглядова рада «Нафтогазу» вже найближчим часом візьметься до роботи. Крім того, Кабмін розпочав пошук партнера для спільної експлуатації української газотранспортної системи. Перевагу нададуть тому, хто зможе гарантувати максимальне завантаження вітчизняної ГТС. Олександр Васильченко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер». Потенційні покупці «Рошен» відмовилися від купівлі компанії через високі ризики та російську агресію в Україні. Причину відмови в інтерв'ю «Українській правді» повідомив голова банківського дому «Ротшильд» в СНД Джованні Сальветті. Саме цій компанії Петро Порошенко доручив продаж свого пакету акцій «Рошен», коли обійняв посаду президента 2014 року. У січні 2016-го частку Порошенка розмістили в так званому «сліпому трасті», який має повноваження на продаж, якщо покупець усе ж знайдеться. За словами Сальветті, це прозорий і єдиний варіант відмежування Порошенка від його прав власності на акції. Технічний збій під час введення в експлуатацію нового обладнання – це головна версія вибуху на найбільшій газорозподільній станції Європи в австрійському Баумгартені. Чи працює зараз термінал і що відбувається з ринковими цінами на газ? Тетяна Логунова докладніше. Європа зітхнула з полегшенням. Австрійцям вдалося швидко ліквідувати наслідки вибуху на газорозподільчій станції у Баумгартені і відновити поставки блакитного палива до країн Європи. Сьогодні вночі транзитні лінії запрацювали на повну потужність. На території терміналу працюють слідчі, перевіряють основну версію – технічний збій. В результаті вибуху і сильної пожежі, яка спалахнула після нього, загинув один працівник станції. Ще понад 20 отримали травми. І не на жарт перелякалися жителі Баумгартена. Мій будинок наче хитнувся, а потім почалася пожежа. Я з вікна бачила, дуже сильно горіло. Вкрай стурбована і влада країн, які отримують паливо з хабу у Баумгартені. Через термінал надходить третина російського експортного газу до Європи. Протягом дня було обмежено постачання до Словенії, Угорщини та Хорватії. І повністю припинене до Італії, яка відразу ж оголосила надзвичайний стан. У нас проблеми з поставками газу в південному напрямку, але ми спробуємо їх усунути в найкоротші терміни. Побічно постраждав від аварії Київ. Напередодні об'єми транзиту газу через територію України знизилися на 23%. Впали і обсяги імпорту за реверсними маршрутами.
Зараз хаб працює на повну потужність. Ринкові ціни на газ, які напередодні буквально вибухнули, знову стабілізувалися. І тим не менш у Європі знову розгорілася дискусія про залежність від поставок російського газу і необхідність диверсифікувати енергопостачання до країн ЄС. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І Україна відновила обсяг транзиту газу до Європи після ліквідації аварії в Баумгартені. Про це повідомив радник міністра енергетики та вугільної промисловості України Максим Білявський. За його словами, європейські споживачі отримують газ у повному обсязі. Понад 600 мільйонів євро для захисту довкілля зібрали на кліматичному саміті у Парижі. У зібранні взяли участь лідери 59 держав особисто, ще 39 представили міністри. Також зустрічі відвідали голівудські зірки Арнольд Шварценеггер та Маріон Котіяр. Учасники домовилися зосередити зусилля на нейтралізації викидів вуглекислого газу. Проте основною метою саміту був збір грошей, і більш як половину фінальної суми пожертвував фонд Біла Гейтса. На тим часом стихія абсолютно безкоштовно влаштовує негаразди по всій планеті. Коротко про них далі в огляді. Північні регіони Італії під водою. Через потужні зливи річки повиходили з берегів. Рятувальники за допомогою гелікоптера забирають людей із дахів будинків. До віддалених помешкань дістаються човнами. Село з тисячою жителів у регіоні Емілія-Романія евакуювали повністю. За прогнозами синоптиків, зливи триватимуть іще кілька днів і дістануться центральних провінцій. У Каліфорнії восьмий день поспіль намагаються загасити масштабну лісову пожежу, одну з найбільших в історії штату. Полум'я лютує на території у 950 квадратних кілометрів. Знищено майже 700 будинків, понад 90 тисяч мешканців евакуйовано. Із вогнем борються 7 тисяч пожежників. Утім, через суху погоду та сильний вітер загасити полум'я украй важко. А кам'яниста місцевість крутими схилами робить завдання вогнеборців іще небезпечнішим. Кілька з них уже дістали поранення. У багатьох місцевих школах скасували заняття щонайменше до нового року. Іран продовжує трусити. На півдні країни стався потужний землетрус магнітудою 6,1. Постраждали близько 60 людей. За даними місцевих ЗМІ, епіцентр землетрусу міститься на 10-кілометровій глибині. Це 700 кілометрів на південь від столиці Тегерана. Після землетрусу також зафіксували іще кілька афтершоків магнітудою від 4 до 5. Минулого місяця на кордоні між Іраном та Іраком стався землетрус магнітудою 7,3. Тоді загинуло 530 людей. Постраждали тисячі. У Джакарті, столиці Індонезії, сильні дощі спричинили повінь, підтопило перші поверхи будинків і припарковані автівки. Місцеві жителі до такого погодного явища звикли. Паводок у прибережному місті трапляється чи не щороку. 2013-го рівень води у столиці після потужного шторму сягнув 2 метрів. Не оминула негода і Україну. На Буковині оговтуються від буревію. Шквальний вітер, пориви якого подекуди сягали 50 метрів за секунду, наробив в області чимало лиха. Із будинків зривало дахи, кілька населених пунктів залишилися без електропостачання. Усі подробиці у наших журналістів. Шквальний вітер зносив усе на своєму шляху. Найбільше постраждали будинки та господарства у Вижницькому районі. У селі Черешенька під немилість негоди потрапила місцева школа. Просто під час уроків ураган зірвав частину даху. Перше пішла одна частина, і поки ця частина була в повітрі, вона за собою тягнула другу, і мах, і це секунд дві, це все було вже на землі. Було страшно, стояти тут ми трималися за крокви, за лапи. Аби покриття не знесло повністю, працівники школи та рятувальники на швидку руч зв'язували шматки бляхи. Більшість дітей не на жарт перелякалися. Усіх евакуювали в східну частину будівлі, аби уламки покрівлі часом не наробили лиха. В один момент дивлюся, зірвало цілий кусок того даху і почало нести сюди. Діти дивилися, то як на них все летіло, поперелякувалося, почали плакати, молитися. Страшно було. Сьогодні в школі вихідний. Місця, де зірвало покриття, накрили брезентом, а це близько 100 квадратних метрів. Зараз чиновники підраховують суму збитків і шукають гроші на новий дах. Без покриття залишився і тамтешній магазин, частково знищені дахи і в місцевих будинках. Продавці будівельних матеріалів кажуть, такого ажіотажу на шифер та бляху ще не бачили. Селяни скупили усе, що було в районі. Я, хто буває, що 4 брав, а хто брав і 50 листів. Буквально години 3
все розхапали. Буревій ламав гілля та викорчовував дерева. На трасі Вижниця-Чернівці дорогу буквально вкрили гілки. Рятувальники працювали навіть уночі, розчищали проїзд. Багато дерев навіть виривало з корінням, наскільки був сильний буревій. Багато яких дерев є підгнивші. Ну, от на даний момент, ви можете бачити, дерево повністю здорове. Воно от вирвано з корінням і стихія зробила свою справу. На щастя, від негоди ніхто із місцевих не постраждав. Люди відбулися лише переляком. Рятувальники ж попереджають, пориви вітру спостерігатимуться в області ще цю добу. Тож радять бути обережними. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Триває слідство у гучній справі щодо вбивства школярки в Кропивницькому. Слідчі дійшли жахливої підозри. Дівчинку могла вбити її матір. Нагадаю, дитина зникла у п'ятницю. Начебто пішла вранці в школу, але там так і не з'явилася. Батьки звернулися до поліції. Ввечері 4 доби дівчинку шукали поліцейські, військовики та небайдужі городяни. Напередодні тіло Каті знайшли в селі Обознівка на березі водосховища. І сьогодні поліцейські оголосили про підозру матері дівчинки за попередньою версією та розлютилася на доньку, яка не хотіла йти в школу і вдарила її кухонною сокирою по голові. Свій злочин приховала, вивезла тіло машиною та викинула за містом. Весь цей час жінка брала участь у пошуках доньки. Її чоловік, відчим Катерини, про злочин не здогадувався, кажуть у поліції. Також відомо, матір школярки останні роки мала психічні розлади, через що їй навіть довелося у вересні цього року покинути роботу анестезіолога в обласному онкодиспансері. Винуватиця смертельної ДТП Олена Зайцева визнала свою провину. Вона залишиться в СІЗО до 10 лютого, таке рішення ухвалив Київський районний суд Харкова. Нагадаю, 18 жовтня у місті сталася аварія за участю автомобіля «Лексус», який їхав на червоне світло, і від зіткнення з «Фольксваген Туарег» вилетів на тротуар і перекинувся. Унаслідок ДТП загинули 5 людей, ще 6 були травмовані. За кермом «Лексуса» перебувала 20-річна донька харківського бізнесмена Олена Зайцева. Згодом експертиза виявила в її крові опіати. До речі, за останні 2 роки Зайцеву вже 3 рази штрафували за проїзд на червоне світло і перевищення швидкості. Тепер, ймовірно, найближчі 10 років вона проведе за ґратами. Суд дозволив екс-керівникові Державної агенції з інвестицій та управління національними проєктами Владиславу Каськіву виїжджати за кордон. Відповідне рішення виніс слідчий суддя Печерського районного суду Києва Володимир Карабань. Нагадаю, Каськіва звинувачують у привласненні та розтраті державного майна у розмірі 195 мільйонів гривень. 1 листопада його екстрадували з Панами, а згодом звільнили під заставу у 160 тисяч гривень. У Києві на Андрія відгуляли вечорниці. Дівчата ворожили, а парубки стрибали по калиту. Що це таке, побачите просто зараз у сюжеті Поліни Спасенко. Дострибнути, відкусити і не засміятися – це традиційна українська забава для нежонатих парубків – калита. Хто засміється чи буде й посміхнеться, тому одразу малюють вуса сажею. Програміст Андрій уже в цьому переконався. Ну, я не можу не сміятися, тут весело. Музика, танці і народні обряди. У музеї Гончара все, як велить народна традиція. Втім, з елементами сучасності. Це нове звучання традиції. Для нас важливо, щоб на ці вечорниці приходила молодь, і щоб ми не дивилися на традиційні обряди, як на експонати з минулого, а щоб ми відчували в них актуальність, щоб в цьому була жива енергія. На сучасний лад тут і обов'язкові для андріївських вечорниць ворожіння. Зазирнувши у глечики, можна дізнатись ім'я судженого, його вдачу і професію. Зараз ми вже так підлаштували, щоб були більш сучасні. Там є і айтішник, і фінансист, якийсь, ну такі більше, щоб було дівчатам вибрати серед сучасних хлопців. Я витягнула Віктора, який буде журналістом, і терплячий, такий прямо як треба. Француженка Одре теж не заміжня. Вирішила і собі випробувати українське ворожіння. Я витягла редактора. Як його звуть? Я ще не знаю. Подивимось. Марко. На Поліссі обряд калити для хлопців символізував початок дорослого життя. Хто від святкового коржа шматочок відкусить, тому вже можна робити всю чоловічу роботу, ходити на побачення, свататися і женитися. Втім, сучасні хлопці і дівчата так далеко не заглядають. Поліна Спасенко, Вадим Ревун, новини, телеканал Інтер.
І такі повідомлення маємо на тепер. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його. Ну а з вами побачимося вже завтра о півдні. На все добре.